Яке бачення нового керівника ВодГео з реорганізації підприємства та тарифів? До міжнародної освітньої кампанії «Година коду» приєдналися і сміляни. Напередодні свята Миколая школярам запропонували виступити в ролі благодійників. Вітаю, на цю годину свій підсумок підготувала агенція теленовин «Події дня» у викладі наших кореспондентів. Останні події на комунальному підприємстві ВодГео привернули увагу містян до діяльності новопризначеного керівника підприємства Володимира Косодриги. В інтерв'ю нашому телеканалу Володимир Олександрович розповів про своє бачення реорганізації роботи підприємства та про роботу над новим тарифом на водопостачання у Смілі. У щільному графіку директора водоканалу знайшлось кілька хвилин для преси. Питання перше. Який очікуваний економічний ефект від змін до трудового договору та скорочення штатних одиниць? Економічний ефект значний. Так, фонд заробітної плати на підприємстві до зміни цих коефіцієнтів, які змінили на зборах трудового колективу, складав 910 691 гривна 80 копійок, так, щомісячно. Після зміни колективного договора і введених мною коефіцієнтів, які дозволяє міжгалузева угода до ІТР, фонд заробітної плати складатиме 741 280 гривень 68 копійок. Якщо порахувати, то це складає 160 тисяч щомісячно. Так. Це суттєві заощадження, через що і було мною ініційовано іменно зміна цих коефіцієнтів. З приводу тарифа. Який діє зараз? На сьогоднішній день тариф діє 11 гривень 22 копійки. Так. Він залишився такий, як він був затверджений попередньо. Так, а тариф 22 гривні, той, який затвердило НКРЄ, ми звернулися в НКРЄ, НКРЄ нам дозволило його призупинити на період нашого коригування цього тарифа в сторону зменшення. Так, тариф орієнтовний, який буде, він складатиме 19 гривень 56 копійок. Так, ну, може 50 копійок, може 57 копійок. Так, зменшили ми тариф з 22 гривень до 19 за рахунок зменшення цього фонду заробітної плати, який ми вам озвучили, це 150 тисяч щомісячно. Так, також за рахунок того, що нами ведеться робота з приводу виявлення втрат води, втрати води на підприємстві складають 37%. Так, і лише 3-4% – це втрати води при постачанні її з Білазарського підйому до Сміла. Це 7 кілометрів. Ми там втрачаємо всього 4% від загального об'єму. А іще 33% втрачається через те, що в нас дуже багато в Смілі є незаконних врізок. Так, виявляємо, шукаємо. Незаконні врізки, що дивно, є не тільки у фізичних осіб, а в нас врізаються навіть юридичні особи. Ми заключили договір з підприємством, яке має спеціальне обладнання, яке дозволяє виявляти як пориви до 10 метрів глибиною, так і підводи труби, які на наших картах і схемах їх немає, це так звані врізки нелегальні. Так, будемо працювати, зменшимо витрати, втрати води, тобто зменшимо споживання електроенергії на підприємстві за рахунок встановлення навіть своїми силами без залучення якихось капіталів інвестиційних зі сторони. Своїми силами зробимо помаленьку, доб'ємося економії електроенергії. За рахунок цього все це є складовою тарифа. В новому році, з новим тарифом, можна в перспективі планувати так, щоб КП ВДЕО було прибутковим підприємством. З тими працюючими дає 50 мільйонів. Цей тариф розрахований так, щоб підприємство КП ВДЕО було
підприємством прибутковим працювало, розраховувалося з електроенергією і з людьми, і функціонувало повноцінно. І не потребувало компенсації різниці тарифів. Да. Цей тариф так і розрахований. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин». У сучасному світі програмування стає одним з основних навичок для дитини поряд з умінням писати і читати. В деяких розвинутих країнах в школах уроки написання коду впроваджуються з першого класу. Поки Україна тільки починає цей шлях. Тож, з 7 по 13 грудня по всій країні в рамках міжнародної освітньої кампанії «Година коду» пройшли уроки програмування. Торік до ініціативи приєдналося понад 600 українських шкіл та 20 тисяч учнів. Цього разу активними учасниками цього освітнього процесу стали і гуртківці будинку дитячо-юнацької творчості, що опановують секрети інформатики на базі спеціалізованої школи номер 5. Whether you're a young man or a young woman, whether you live in a city or a rural area, everybody in this country should learn how to program a computer. And I just completed the hour of code. It's actually really easy to learn. Girls should learn this too. Understand that language that's going to be the future. Anyone can learn computer science. And you can learn too. Jack Dorsey, Mark Zuckerberg, Bill Gates, all of y'all, I'm learning. Give it a shot. Година коду – це глобальний світовий рух, мета якого – навчити дітей основам комп'ютерних наук та розвіяти міф про складність програмування. Уроки пройшли і у спеціалізованій школі номер 5. Учні від 6 років отримують завдання написати програму для персонажа популярної гри «Майнкрафт». Це ігрове завдання для розуміння основних принципів програмування. Старші школярі мають змогу створювати сайти на безкоштовному хостингу «Азур». За новою програмою учні починають вчитися програмувати в початковій школі. Вони знайомляться з такими героями, як черепашка, кінгуру, потім їм допомагає програмувати садівник. Переходячи до середньої ланки, вони починають працювати в скретчі. Так, в цьому році з 7 по 13 грудня в Україні пройдуть тиждень інформатики та будуть проведені уроки кодування в рамках міжнародної освітньої кампанії «Година коду». У межах цього заходу реалізовано цілий комплекс сучасних освітних технологій, таких як дистанційне навчання. Учні навчаються в будь-якому зручному місці у зручний час з бажаними перервами, а також з достатньою кількістю повторів навчального матеріалу. Обернене на навчання роль вчителя полягає не у викладанні нового матеріалу, а у супровіді учнів в процесі опанування, коментарях та корекції навчального процесу. І графікація – це те, що найбільше подобається учням. Навчальний процес побудовано у формі гри з їх знайомими героями. В кінці вони отримують значки. Це винагорода. Певна кількість значків ми можемо обміняти на сертифікати для Skype, Dropbox і так інших програмок, які використовуються в інтернеті. Завдяки участі у програмі «Година коду» учні мають змогу дізнатися про те, як навчають програмуванню в інших країнах. Діти потрапляють у захоплюючу подорож разом з героями відомих комп'ютерних ігор і при цьому отримують корисні знання з програмування. Викладання відбувається у дуже доступній формі. Нескладне завдання може бути виконане за допомогою невеликої порції логіки. Я вперше беру участь в цьому конкурсі, але мені дуже сильно сподобалося, адже це дуже легко, і я навчаюся першим кроком в програмуванні. Адже зараз все, що в нашому житті пов'язане з програмуванням та різними сферами в комп'ютерах та новітніх технологіях. Я, наприклад, хотів би стати програмістом, і мені це дуже цікаво, адже це моя майбутня професія. Наразі учасники проєкту «Година коду» отримали відповідні сертифікати. А переможці серед команд будуть обрані за допомогою сервісу Random.org і оголошені 21 грудня на сторінці «Партнерство в навчанні». Але займатися на сайті «Година коду» можна і надалі, хоч цілий рік. Там може кожен бажаючий знайти для себе цікаві уроки. Олена Латинко, Олег Сладков, спеціально для агенції «Теленовин». В Україні, на жаль, багато людей, які потребують нашої з вами допомоги. Роблячи благодійні акції, волонтери збирають чимало речей, коштів та багато іншого і віддають все це людям, які мають елементарні потреби. На таку благодійну акцію завітала сьогодні і наша знімальна група у школу номер 2.
Заступник директора загальноосвітньої школи номер 2 Ілона Котова розповіла нам, що з проханням допомогти закладам, які мають потребу у дитячих іграшках, розмальовках, дитячому одязі та інших речах, до них звернулася громадська організація під назвою «Громадський контроль». А зважаючи на те, що проведення колективних добрих справ в їхньому закладі є вже традиційним, то вони з радістю відгукнулися на таке звернення. Ми звернулися до другої школи загальноосвітньої з проханням допомогти нам в цій акції. На наше прохання вони відгукнулись і збирали речі на протязі тижня до 15 числа вони збирали, зібрали доволі таки багато речей. І ці всі речі, які вони зібрали, підуть на дитячі школи, інтернати та дитячий садок «Барвінок». Напередодні свята Святого Миколая, адже всі знають, що це свято приносять подарунки, адміністрація школи запропонувала дітям виступити в ролі цього благодійника. Адже кожному приємно не тільки приймати подарунки, а й дарувати їх. В результаті різних сюрпризів зібрали чимало. Голова громадської організації Назар Мішин розповів нам дещо про запропоновані ними акції. Акції такі проходять доволі таки часто, на різні теми, тому що члени громадської організації в основному складаються з молоді і студентства, тому активності досить багато і багато чого керівництво громадської організації підтримує. Що конкретно до цієї акції, то звернулись до нас хлопці, дівчата, молодь і не тільки з громадської організації, а просто студентство з проханням підтримати їх, розпочати такого плану акцію про допомогу дітям, які мають елементарні потреби, в яких немає того, що є у інших дітей. Це іграшки, скажімо, там, розмальовки, ну і таке інше, теплі речі чи всяке інше. Ну, зрозуміло, що керівництво громадської організації зразу підтримало таку акцію і дало можливість членам громадської організації, а також їх друзям, самим вже керуватися всім цим процесом, але ми, ну, якби спостерігаємо, допомагаємо, підказуємо. Волонтери подякували адміністрації школи за їхню допомогу. Хочемо виразити свою подяку директору школи Тетяні Михайловні та адміністрації школи, також їхнім волонтерам і дітям всі, які приймали участь. Давайте частіше робити саме такі благодійні акції, адже віддана часточка свого тепла завжди торкнеться душ інших і повернеться сторицею. Анна Барник, Олег Салтиков, спеціально для агенції Теленовин. Яку нам зима приготувала погоду на завтра, дізнаємось, як завжди, за даними Черкаського гідрометцентру. Завтра, 16 грудня, мінлива хмарність без опадів. Нічні температурні показники опустяться до мінус 6 градусів. День температура повітря становитиме плюс 3. Вітер північно-західного напрямку віятиме з силою від 7 до 12 метрів на секунду, атмосферний тиск 759 міліметр ртутного стовпчика. Увесь день у Кам'янці утримається хмарна з проясними погода без опадів. Нічні температурні показники опустяться до мінус 5, день потепліше до плюс 1. Вітер північно-західного напрямку віятиме з силою 4-8 метрів на секунду. Атмосферний тиск 755 міліметр ртутного стовпчика. 15 грудня в Україні відзначають День працівників суду. Розбудові демократичного громадянського суспільства держави сприяє діяльність незалежного суду, який неухильно дотримується принципу верховенства закону. Суддівський корпус України завжди повинен залишатися вірним складеній присязі, гідно виконувати свої високі обов'язки в ім'я законності, справедливості, гуманізму, захисту прав і свобод людини. На цьому новостійний випуск завершено. Наш сайт в інтернеті залишається незмінним. Заходьте на потрійне www.smila.tv. А далі дивіться програму дитячої телестудії «Я плюс ти». Це робота наших юних колег, що займаються у будинку дитячої та юнацької творчості. Я ж кажу вам до побачення, все найкраще, побачимо завтра. Thank you.
дізнався нашої дитячої теорії «Я плюс ти». Починаємо традиційно з рубрики «Інформашка». Не перемикайтесь, адже далі буде цікаво. Привіт, з вами Ексенфрій, найінформативніша «Інформашка». І сьогодні ми хочемо показати вам сюжет із найкращими грейсмайстерами усієї Сміли. І це відбудеться в загальноосвітній школі номер 5 за нашими спинами. Та що там говорити, давай просто подивимось. Хочемо пропонувати вам піти за нами. 12 грудня загальноосвітня школа номер 5 гостинно зустріла Смілянський шаховий клуб «Вертикаль», керівником якого є Корчевський Анатолій Арсентійович. Він і є головним суддєю цього турніру. Такий шаховий турнір вже традиційно проводиться в грудні для дітей віком до 10 років. Його підтримує міська влада. Цього року турнір зібрав багато учасників, і всі вони мали велике прагнення перемоги. Спочатку змагалися між собою хлопчики, а потім дівчатка. А за ними уважно спостерігали суддя Володимир Олександрович Мішенко, а також за учасниками вболівали їхні батьки. Але як годиться на всіх змаганнях, на турнірах є переможці та ті, кому пощастить іншого разу. Тож на цьому турнірі здобув перше місце Попов Антон, учень 4 класу загальноосвітньої школи номер 3. А дівчаток перше місце виборола Безсонна Поліна, учениця 1 класу загальноосвітньої школи номер 5. Як ти вважаєш, якими якостями повинен володіти грейсмайстер? Я вважаю, що коли грає шахматист, він повинен продумувати ходи, мислити. Коли він грає в шахи, то він розвиває свій мозок. Він повинен бути впевненим в собі і не думати, що другий шахматист, з яким він грає, сильніший. Загалом всі учасники шахового турніру були задоволені своїми результатами. Принаймні, у нас склалася така думка. Це дуже чудово, що в нашому місті підтримується і розвивається інтелектуальний рух. Погодьтеся, це була найзапекліша боротьба усіх грейсмайстерів. Так, звичайно, адже ця гра розвиває логіку та швидке мислення тих, хто в неї грає. Сніжана Хоменко, Барбара Тесенко, спеціально для «Я плюс ти». Прийшла зима, а за нею наступають новорічні свята. Від Андрія до Миланки наші пращури готувались до новорічних свят. А у нас для вас цікаві ідеї для приготування новорічних страв. Любі глядачі, сідайте зручніше і слухайте, адже зараз рубрика «Кухня ТВ». Привіт, з вами «Кухня ТВ». Сьогодні ми поговоримо про Андріївські вечорниці, де дівчата ворожать, а хлопці складають обзивалки та заважають дівчатам ворожити. А потім відбудеться кусання калити. До речі, про калиту. Давай для початку її приготуємо, а потім вже будемо кусати. Прекрасно! Ти бач, у нас для цього все є. Яйця, борошно, цукор, маргарин та сметана. Спостерігайте за нами та вчіться! Калита. Як ви зрозуміли, калита – це великий пряник, що символізується сонцем. Тож час святкувати? Кличемо вас на вечорниці гуляти, Андрія справляти, на дівчачу долю ворожити, щоб дівкам не ходити, та й на коцюбі стрибати, калиту кусати. Назар, ти уявляєш, чому моя подруга захворіла? Мені її так шкода. Пробач, але я не. А що з нею треба? Застуда, нежить, запалення ротової порожнини, головний біль. Ох, яка вона бідна. Зрозумів. Треба подивитися рубрику «Лісова аптечка». Тож, дивимося і не хворіємо.
Настали холоди, а з ними і хвороби застуда, нежить, ангіна. І саме тому, любі телеглядачі, ми підготували для вас рецепт ліків для боротьби з цими хворобами. Не хвилюйтеся, ці ліки будуть дуже смачні, а не як ви звикли, гидкі сиропи, несмачні пігулки, які ще й важко ковтати, бо ми піклуємося про ваше здоров'я. Але для цього рецепту у вас знайдуться інгредієнти завжди, а саме гілочки смородини, наприклад, малини, сушена м'ята або свіжа, калина, лимон, яблука та мед. Чай – один з найпопулярніших напоїв світу. Без нього важко уявити сучасний світ. Але що вам відомо про цей напій? Ми підібрали для вас найцікавіші факти про чай. Чай займає друге місце за популярністю та вживанням. Тільки китайці називають звичайний чорний чай червоним. Дуже довго чай в Британію доставляли незаконно. Саме торгівля чаєм покращує зв'язок між Заходом та Сходом. І саме задля цієї торгівлі були придумані та запущені в експлуатацію швидкі кораблі. Яка смакота! Та ще й користь! Цей чай можна пити кожен день, вранці та ввечері. Ну, звичайно, не хворіти. Тож пийте цей чай. Виліковуйтесь та влаштуйте в себе вдома справжню чайну церемонію. Поліно, чим ти будеш займатися в новорічні свята? Точно не знаю, але вихідних буде багато. Хоча... Що хоча? Не перебивай, я загубила думку. І що ж нам робити? Такий випадок дивимося наступну рубрику. То ваші увазі рубрика «Сам вдома». Привіт! З вами рубрика «Сам вдома». З давніх давен ми знаємо, що дівчата люблять ворожувати. Вони ворожують з хлібом, старими чоловічими капцями та картами. Але сьогодні ми не будемо їх застосовувати. Ми будемо з іншим проводити інші обряди. Цікаво, кому я подобаюсь, Олексію чи Андрію? Про що це ти? Ти що не знаєш, сьогодні ж день Андрія. Вночі можна покласти під подушку маленькі клаптики паперу і написати там ім'я чоловіків, а потім вранці дістати один клаптик, і це буде ім'я твого судженого. Що, серйозно? Бігом треба написати. Почекай, почекай, я знаю ще краще гадання. Справді? А яке? Ну, я знаю декілька гадань. Давай вже швидше говори. Дивіться, гадання перше. Треба під подушку покласти хліб, спечений своїми руками, і заснути. А вночі тобі повинен приснитися твій суджений, який прийде покуштувати хліба. І це й буде твій коханий. Ну, хто наснився? Туди, ніхто не спів наснитися. Чому ж ти мене так рано розбудив? Руслан, а ти знаєш якесь гадання? Так, я знаю гадання, скільки в тебе буде синів і дочок. А нам ще не зарано? Так, зарано, але ж це так цікаво. Ну добре, тоді скоріше розповідай. Тобі знадобиться чарка, в ній повинна бути вода, потім тобі знадобиться обручка. Опусти обручку в воду, потім постав його на підвіконня. А потім вранці проснутися і почитати. Бугорки – це хлопчики, а ямочки – це дівчатка. Ух ти, як цікаво! Я обов'язково спробую. І сподіваюся, що наші телеглядачі також спробують. А з вами була Настя, Руслана та рубрика «Сам вдома». До нових зустрічей! Ось і все, що ми на сьогодні підготували. Ми так старалися, щоб програма була цікавою. Наступного разу ще більше приготуємо цікавих сюжетів. На жаль, ми змушені з вами прощатися. Але не сумуйте, ми зустрінемося через 7 днів. На цьому ж місці в цей же час. Па-па!